Лежав тут, вилітає окно, вилітає двері. Я в шоці вибігав ось цей момент. Тобто ситуація страшна. У той момент спав. Єдине, що пам'ятаю, різкий звук, щось на мене впаде, і я в криці вибігаю далі в дом, поки не очнувся і не зміг більш-менш зображати, що живий, пройшов вибух. Кімната сестри моєї, обережно, тут усе скло побито. Ось це її робоче місце, якби вона знаходилась тут, вона б не була з нами. Вже, тобто, бачите, вікна нема, скло повсюду побите. Онук ходив в цей садочок, так. І ждав їх відбою, щоб на заняття йти. Так, він працює, там були вчителі, ну, вихователі були. Дуже злякалися, діти всі трусилися, плакали. Потужний, це просто шок. Там все посипалося, і окно вивернуло. Ну, дуже, і криші немає. Багато, багато чого. Дитину кинула на пол, бо були біля вікна, і накрила собою. Подушками, чим могла, з собою прикрила. Там онук був з донькою, в коридор побігли бігом. Ніхто не помогли? Всі живі, дай Бог, все. Вроді, все добре. Thank you.